14 серпня – свято першого Спаса, або як його називають у народі – Маковея. Свою назву свято отримало й тому, що за віруваннями саме до цієї пори дозріває мак, а стільники у вуликах мали бути повні. Цього дня люди йдуть до церкви, аби освятити букети, головною окрасою якого є достиглі голівки маку – мед та воду. Ще мої батьки, бабусі, вони привчали мене з малку. Ми завжди ходили до церкви, святили городину, як все літо, і капусту, і цибулю, і чесничок, і кукурудзу, все ходили до церкви, святкували. Ми привчаємо своїх дітей, внуків до цього свята. Від цього дня розпочинається Успенський піст, що триває 2 тижні. Тому люди готували грибну юшку та обрядову страву шулики. Це пісні коржі, що різали на шматочки та заливали перетертим маком із медом. Батьки пекли поляниці, терли мак. Ми їли поляниці, були пісні меду цей день. Нам забороняли їсти мед до цього дня. І в цей день тільки ми пробували мед і поляниці з маком. Віру забороняли, бабусі нас водили до церкви. Для нас було святково. Букетики із квітів на свято першого Спаса мають назву маковійчики, оскільки головна їх окраса – достиглі голівки маку. Та все ж люди додавали у святковий букет інші квіти, наприклад, чорнобриці, айстри, майори, гвоздики. Окрім того, прикрашали їх і зіллям, м'ятою, мелісою, полином. Квіти ми принесли, які виростили в себе вдома. Це є наш оберіг. Саме перший мак, так само різні осінні квіти, які оберігають нас від усього злого. Принесли мед на посвяту для того, щоб він теж давав і здоров'ячка, і внукам, і нам всім допомагав. Кажуть, на Маковея не можна голосно говорити і головне – не бажати нікому зла, бо весь негатив може обернутися проти вас. Не було прийнято і прибирати у домі чи на подвір'ї, оскільки усі хатні справи потрібно було завершити до цього дня. Багато традицій були пов'язані із освяченими травами та квітами. Пізніше їх клали у купіль дитині, щоб росла здоровою. Відваром із трав мастили скроні, щоб не боліла голова. На м'ятній чи мелісовій воді замішували пряники. Говорили, на Маковія завершується літо, тому люди намагалися тихо і мирно провести цей час у колі рідних і близьких. Бажали один одному здоров'я і достатку.